На даний момент у нас є Peugeot 207 з об'ємом двигуна 1,400 кубічних сантиметрів дизель з пробігом 188 тисяч. Цю машину один із закарпатців привіз в Україну з Польщі. Там придбав її за 64 тисячі гривень. Нині брокер займається її розмитненням. Розказує, скільки коштів доведеться чоловіку заплатити, аби легалізувати авто в Україні. На даний момент коштує 99 тисяч 100 гривень. З них 6 366 гривень – це мито, 65 тисяч 600 гривень – це акциз і 27 тисяч 200 гривень – це ПДВ. Вже місяць минув з того часу, як в Україні припинило діяти нульове розмитнення. Українцям повернули звичайне оподаткування. Відтак, за транспортний засіб, який розмитнюють в Україні, необхідно сплатити мито, ПДВ та акцизний податок. Ще з 1 липня відновився механізм оподаткування транспортних засобів на загальних підставах. Тож зараз під час митного оформлення громадянам в установленому законом порядку нараховуються митні платежі – мито, акцизний податок та податок на додану вартість. З того часу охочих розмитнити закордонні авто стало набагато менше. Протягом липня Закарпатською митницею вже без пільг оформлено 1197 транспортних засобів. Це переважно легкові автомобілі. Таким чином до державного бюджету скеровано близько 300 мільйонів гривень. Для порівняння з пільговим періодом, який тривав майже 3 місяці, Закарпатською митницею протягом цього періоду було оформлено близько 18991 транспортний засіб, і сума умовних платежів склала майже 2,5 мільярда гривень. Тож зараз спостерігається тенденція до зменшення. Та попитом користуються закордонні електрокари, розповідають брокери. Єдине виключення зараз, яке є у нас, це завезення електромобілів. Чому? Тому що там мінімальний платіж іде за розмитнення, плюс 1 липня пенсійний фонд при постановці на облік теж нівелювався. І тепер завезення транспортного засобу із-за кордону електричного – це фактично лише витрати за кордоном. Тож, який пакет документів необхідний нині, аби розмитнити імпортне авто? Машина має бути знята з обліку, тобто техпаспорт транзитний робиться, робиться договір куплі-продажу, виставляється попередня декларація і возиться транспортний засіб, і тут уже після проходження сертифікації розмитнюється. Залишаються і громадяни, які намагалися ввести авто з-за кордону на територію України в час пільгового періоду, але не встигли подати митну декларацію до 1 липня. Митники розповідають алгоритм дій для таких жителів. Перше – це вивести транспортний засіб у зворотньому напрямку, оформивши його в митний режим реекспорту. Друге можливе вирішення цієї ситуації – це відмовитися від машини на користь держави або розмитнити її в загальному порядку зі сплатою всіх митних платежів. Зараз податки за розмитнення автомобіля складають від 35 до 45% від його вартості. І чим старше авто, тим дорожче вартуватиме його розмитнення.